Доброго ранку. Новини на Суспільному. Мовнику Дніпра. В студії Рана Григорієва. Вітаю. В школах міста залишається медперсонал, повідомили у Дніпровській міській раді. Для цього кожній школі необхідно буде отримати ліцензію в Міністерстві охорони здоров'я на відкриття медичного кабінету та здійснення медобслуговування. До 31 грудня медперсонал в школах працює в звичному режимі. З нового року школи чекатимуть відповіді від МОЗу. Як швидко запрацюють медичні кабінети, залежить від швидкості отримання ліцензій, сказала директорка гуманітарного департаменту міської ради Ксенія Сушко. Город Дніпро останеться при медицині. Місто Дніпро залишиться при медичних працівниках. Наші діти в школах будуть обслуговуватись медичними працівниками, але за певних умов. Для цього школам необхідно оформити медичні ліцензії на медичне обслуговування в школах і відкриття медичних кабінетів в закладах загальної освіти міста Дніпро. Закладах міста Дніпра для подачі документів на ліцензування департамент буде підтримувати директорів шкіл, супроводжувати процес організації документального процесу та надання цих документів до Міністерства охорони здоров'я. В обласному управлінні СБУ відкрили меморіал пам'яті загиблим правоохоронцям під час проведення антитерористичної операції та операції об'єднаних сил. З початком агресії на сході країни обласна СБУ втратила 27 своїх співробітників. Для збереження історичної пам'яті про побратимів тут на вході до громадської приймальні створили меморіал з портретами загиблих героїв. Йдеться у повідомленні прес-служби відомства. Готель «Парус» залишається у власності територіальної громади Дніпра, повідомляють у міській раді. Таке рішення прийняв Центральний апеляційний господарський суд. Він розглянув і залишив без задоволення апеляційну скаргу приватного підприємства «Румбус Приват» на рішення обласного господарського суду від 13 червня цього року, відповідно до якого готель «Парус» повернули у комунальну власність. Тоді рішення на користь Дніпровської міськради ухвалили через те, що «Румбус Приват» не дотримався умов договору купівлі-продажу, а саме пункту про гарантування безпеки. Нагадаємо, на території недобудованого готельного комплексу «Парус» протягом багатьох років траплялися непоодинокі нещасні випадки. Люди травмувалися і навіть гинули. Головною причиною цього був безперешкодний доступ до будівельного майданчика готелю, відсутність огорожі та охорони довгобуду, говорять у міській раді Дніпра. Ключі від нових автобусів отримали 4 школи регіону, повідомили в обласному департаменті освіти та науки. Нові автобуси українського виробництва відправилися до Новопокровської, Межівської, Новоолександрівської громад та П'ятихатського району. Шкільні автобуси обладнані м'якими кріслами, кондиціонерами та місцями для рюкзаків. Салон може обігріватися незалежно від роботи двигуна. Транспорт має обмежувачі швидкості, додаткові люки та кнопки виклику водія. Старий в мене автобус. Мрія. Це новий, звісно, хороший. Ну, новий є знову, звісно. У нас звичайна сільська школа. Школа знаходиться в селі Волоське. Вона обслуговує 4 села, які є в нашому Старостинському окрузі. І свого автобуса в школі не було. У нас є орендований автобус, тому що у нас дуже великі відстані, і ми до цього орендували автобус, сплачували за це кошти, щоб підвозити дітей. І тепер у нас буде свій гарний автобус, на якому наші діти будуть приїжджати до школи і потім їхати додому. У Дніпрі на вулиці Чернишевського кілька машин пошкодили диски через люк, що провалився. Яма утворилася між трамвайними коліями поблизу будівельної академії, повідомляють у патрульній поліції Дніпра, і вона достатньо глибока. Правоохоронці декілька разів виїжджали на виклики водіїв. У Дніпро-ОДА покажуть документальну стрічку «Вірю, чекаю, молюся» про полонених та зниклих безвісті на сході країни. Режисерка картини Катерина Стрельченко – головні герої фільму «Військові», які були в полоні, та рідні зниклих безвісти. Коментують події лікарі, психологи, волонтери, судово-медичні експерти. Фільм покажуть 18 грудня о 19 годині за адресою проспект Поля 1. Вхід для глядачів безкоштовний, повідомили в обласному управлінні з питань учасників АТО. Це остання інформація випуску. Зустрінемось менше, ніж за півгодини. Дякую за увагу.